Розділ другий. Тепер я переходжу до найгіршого, до того, про що не маю сили думати, і не можу вже думати, мій брат Юнатан Адже він мав би й далі бути зі мною, розмовляти зі мною вечорами, ходити до школи, гратися з дітьми на подвір'ї, заварювати мені воду з медом і все інше. А вийшло не так зовсім не так. Юнатан уже в нангіялі. Мені тяжко, страшенно тяжко розповідати про це. Ні, я таки не зможу. Краще перекажу, що потім було надруковано в газеті Учора ввечері в нашому місті, у кварталі Факельрос, виникла страхітлива пожежа, внаслідок якої згорів дощенту один із старих дерев'яних будинків, і загинула людина. Коли будинок загорівся, десятирічний хлопець Карл Лев лежав сам тяжко хворий у квартирі на третьому поверсі. Відразу після того повернувся додому його брат, тринадцятирічний юнатан Лев, і перше ніж хтось устиг зупинити його, кинувся до охопленого полум'ям будинку, щоб винести з нього свого брата. За хвилину сходи обернулися в суцільне море полум'я, яке відрізало їм вихід. Залишалася одна рада спробувати врятуватися крізь вікно. Охоплений жахом натовп, що зібрався внизу, був безсилим свідком того, як тринадцятирічний хлопець із братом на спині, не вагаючись, кинувся вниз із вікна, в якому теж палахкотіло полум'я. Впавши на землю, хлопець так забився, що майже відразу помер. Натомість його менший брат, якого він захистив від удару своїм тілом, не зазнав ніякої шкоди. Мати хлопців, швачка. Яка на той час була у своєї клієнтки, повернувшись додому, впала у тяжкий шок? Як виникла пожежа, ще невідомо. На другій сторінці газети було більше про юнатана там був надрукований допис його вчительки ось що в ньому стояло. Любий наш юнатане Леве, чи не слід назвати тебе юнатаном Лев'яче серце? Пригадуєш, як ми читали у підручнику історії. Про відважного англійського короля Річарда Лев'яче Серце. І як ти тоді сказав, подумати тільки, яким треба бути відважним, щоб потім про тебе писали в підручниках історії. Я таким ніколи не стану. Любий Юнатане, навіть якщо про тебе не напишуть у підручниках історії, в критичну хвилину ти виявив справжню мужність Ти такий самий герой, як ті, про яких пишуть у книжках. Твоя стара вчителька ніколи тебе не забуде. Твої шкільні товариші також довго пам'ятатимуть про тебе. Наш клас спорожнів без веселого, гарного, чемного юнатана. Але ті, кого люблять боги, помирають молодими. Спочивай у мирі. Юнатане, лев'яче серце. Грета Андерсон Та Юнатанова вчителька досить куметна. Але вона дуже любила його, адже юната всі любили, і добре вона придумала про те лев'єче серце справді добре. У цілому місті не знайшлося б нікого, хто б не сумував за юнатаном, і не вважав, що краще б загинув був я. Принаймні, так вважали всі тітки, що приходили до нас зі своїми ситцями, муслінами та іншим крамом. Вони поглядали на мене. Коли проходили через кухню, зітхали і казали мамі Підолаш на пані Лев, і треба, щоб лихо спіткало саме Юнатана, такого чудового хлопця. Ми тепер мешкаємо в будинку поряд із тим, що згорів, у такій самій квартирі, тільки на першому поверсі. Трохи старих меблів нам дала опіка бідними, а трохи тітки, мамині клієнтки. Я лежу майже на такій самій канапі, як лежав колись. Усе навколо майже таке саме, що й було. І все геть, усе інакше. Бо немає юнатана. Ніхто вже не сидить біля мене вечорами і не розповідає історій. Я самітний дощем у в грудях. Я лежу і проказую про себе ті слова, які встиг мені сказати перед смертю юнатан. Тоді, коли, стрибнувши з вікна, ми з ним лежали на землі. Спершу Юнатан лежав до лілиць, потім хтось перевернув його, і я побачив його обличчя. Скутика рота, в нього текла кров, і йому важко було говорити. Проте він намагався всміхнутись і таки вимовив кілька слів Не плач, Хрущику. Зустрінемось. В Нангіялі оце й усе, що він сказав. Тоді заплющив очі, і люди понесли його. Більше я його не бачив. перші дні я не хотів нічого згадувати, та нелегко забути таке страшне лихо. Я лежав на канапі і все думав про Юнатана. аж голова у мене розколювалась. І так тужив за ним, як ніхто ні за ким не тужив. І ще мене приймав страх. Ану ж, як усі ті розповіді про Нангіялу неправда. Ану ж, як то була тільки юнатанова вигадка. Адже він любив вигадувати різні дивовижі. І я плакав гіркими сльозами. Та потім прилетів юнатан і заспокоїв мене. Так, прилетів. І як добре, що він до цього додумався. А після того я майже перестав журитися. Він, напевне, збагнув у нангіялі, як мені без нього тяжко, і вирішив, що мене треба втішити, тому й прилетів до мене. І тепер я вже не сумую, лише терпляче очікую. Він прилетів до мене не дуже пізно ввечері. Я був удома сам, лежав і плакав за ним. Боявся, що ніколи його не побачу. Я навіть не можу розказати, який є був нещасний, хворий і який мене охопив відчай. Вікно в кухні було відчинене, бо стояли теплі й чудові весняні вечори. Я чув, як на дворі воркували голуби, їх на подвір'ї розвелося повно, і навесні не вгавало їхнє воркування. І ось тоді. Все і сталося. Я гірко плакав, уткнувшись обличчям у подушку, і раптом почув голуб'яче воркування зовсім близько. А коли звів очі, то побачив на підвіконні голуба, що дивився на мене лагідними очима. Білого, як сніг. Зверніть увагу не сірого, як усі голуби в нас на подвір'ї, білого, як сніг голуба. Ніхто не зрозуміє, що я відчув, побачивши його. Адже виходило так, як у тій пісні Голуб білий, мов з піни крила, прилетить до твого віконця. І я, неначе почув, як юнатан співає. То не голуб хрущику буде, то душа твоя на хвилину, Щоб спочити на рідних грудях, прилетить у мою хатину. Але тепер не я, а він прилетів до мене. Я хотів щось сказати, та не зміг. Тільки лежав і слухав воркування голуба. І за тим воркуванням, чи в ньому не знаю, не знаю, як і сказати. Почув Юнатані голос, хоч той голос був не такий, як звичайно. Всю кухню сповнив тихий шепіт, ніби у страшній касці. І, мабуть, треба було б злякатись. Та я не злякався. Я так зрадів, що ладен був підстрибнути до стелі, бо я почув дуже втішну звістку. Так, виявляється, Нангіяла справді є. Юнатан хотів, щоб я швидше опинився там, бо в Нангіялі так гарно, що краще й бути не може. Подумати тільки там на нього чекала хата, не встиг він прилетіти, як отримав цілу хату в Нангіялі. Старовинну садибу, що зветься рицарським двором, і лежить у вишневій долині. Правда ж, гарно звучить. І уявіть собі, перше, що юнатан побачив, коли прийшов до рицарського двору, була зелена табличка на хвірці, а на ній напис Брати, лев'яче серце. Це означає, що ми там житимемо разом. сказав юнатан. Виходить, я також зватимусь лев'яче серце, коли потраплю в нангіялу. Я дуже зрадів адже я хотів зватись так, як юнатан, хоч я й не такий відважний, як він. Тільки прилітай якнайшвидше, сказав юнатан. Коли не застанеш мене вдома, я сидітиму біля річки з вудкою. Після цього шепіт затих. Голуб знявся і полетів над дахами. Назад у Нангіялу. А я тепер лежу й чекаю, коли й сам полечу за ним. Мабуть, туди не дуже важко буде втрапити. Юната навіть сказав, що зовсім легко. Але задля певності я написав собі адресу Нангіяла, вишнева долина, рицарський двір, брати, лев'яче серце. Юнатан мешкав там уже два місяці сам. Два довгі страшні місяці мені довелося жити без нього. Але скоро я також буду в Нангіялі. Скоро, скоро я полечу туди. Може, цієї ж таки ночі треба написати записку і покласти на кухонний стіл, щоб мама побачила її, коли прокинеться рано вранці. Ось що я напишу. Не плачте, мамо, зустрінемось у Нангіялі.